Дуже проста історія. Спектакль з одного боку про звичайні та зрозумілі істини, а з іншого про незвичайні, навіть містичні речі. Це оригінальна п'єса, в якій одночасно діють люди, тварини та привиди. Історія про повсякденне життя двох сільських сімей. Донька заможнього селянина чекає дитину від сусідського хлопця, бідняка та сина п'яниці, що зовсім не подобається її родині. Феномен п'єси у легкості та сентиментальності звичайної життєвої історії. Спектакль про те, що люди часом бувають жорстокими один до одного, до своїх рідних. А тварини в виставі – чуйні та милі істоти, які вміють по-доброму жартувати. Контраст трагічних моментів у поєднанні з добрим гумором тримає увагу глядачів у постійному напруженні. Події, що відбуваються на сцені, бентежать та заставляють замислитися над важливими речами. У кожного від п'єси залишаться свої незабутні враження. Ну, взагалі, у них всі прем'єри. Завжди повний зал, завжди людей багато. Дійсно, прийшов, вже віддохнув, отримав удовольствие, зі спокійною душою вже. 12-річна Софія Пасічник любить театр. Каже, у цій п'єсі сподобалося все – декорації, костюми, а особливо кумедні образи. Впечатлило. Мене все впечатлило. Я навіть не знаю, що більше всього. Під час спектаклю глядачі дивилися на сцену, затамувавши подих. А коли вистава закінчилася, дякували акторам за блискучу гру. В дуже простій і в той же час непростій історії.